Вручити нагороду Михайлу Ославському до Івано-Франківська приїхав академік, маршал Міжнародної академії козацтва України Володимир Панідєльник. Каже, таку нагороду вручають кращим із кращих. І вона підтверджує високоповажний статус члена Міжнародної академії козацтва України. Я з удовольствием приїхав для вручення Героя козацтва народу України з врученням Золотої Звізди. І он маршал, генерал-полковник козацтва українського, да? І що ми, і він генерал козацтва Міжнародної академії козацтва. Тобто, як підтвердження. Тобто, то, що заработав, той і отримав. Михайло Ославський працює на Україну ще з 90-х років. Організував товариство «Прикарпатська Січ». Доклав чимало зусиль, щоб козацькі традиції перейняла молодь. У 2007 році в Манявському скиті за власні кошти побудував усипальницю гетьману Івану Виговському. У 2009 році ініціював будівництво церкви на Білоцерківщині та зробив чимало інших справ, за які тепер отримав відзнаку. Михайло пояснює, у патріотичному дусі виховувався з малку, бо його батьки брали участь у визвольній боротьбі українського народу. Мій тато воював, УПА, я в Сибірі, здобував освіту. Мій дід був теж січовим стрільцем. Тобто вся наша родина, від діда і прадіда, як кажуть, і до мене, як син, як я, як син, вже наслідую ці всі вчинки добрі і провожу таку національне виховання. У мене от внук є, він вже дура в українському козацтві Владислав. Директор коледжу каже, Михайло Ославський зробив вагомий науковий внесок, працюючи у навчальному закладі. Окрім того, займався патріотичним вихованням молоді, а тому заслужив звання академіка. Це наш викладач. І приємно те, що йому сьогодні присвоєно, по-перше, перше звання генерала-полковника, друге, він став академіком, і саме основне, що він отримав золоту зірку. Це, безумовно, гордість для нашого навчального закладу, тому що таких людей у нас зараз ще не було. Разом із Михайлом Ославським такий урочистий момент розділили і студенти коледжу, які теж були присутні на врученні нагороди.